Так мало радості в житті. Радій, бо це єдине, що врятує серце хворе. Усе життя цей біль бере поборе. Я пригадав, зачуєш, як втікай у гори, які верхівками чіпляють ворог мрій. І ти прийдеш, як смішно, звідки йшов. І ти хапатимеш з минулого охоче усе, що забував, нехай і царство ночі в нім панувало. Просто дні пророчі настануть все ж, і охолоне кров. І будуть, як казав поет, не люди, скелі, і ти на них стоятимеш високий і веселий.